Найчастіше криворізці подорожують потягом, проте враження від поїздки може зіпсувати крадіжка, кількість яких влітку зростає в рази. А причина у тому, що в літній період в Україні збільшується пасажиропотік. Юрій працює патрульним на станції Кривий Ріг «Головний». Каже, раніше залізничні крадіжки дійсно розділяли по сезонах. Найпопулярнішим для злодіїв був літній напрямок на Сімферополь. Він приваблював навіть гастролерів. А от з часу відміни кримських рейсів кількість крадіжок тримається на стабільно всесезонному рівні. Кражі відбуваються незалежно від сезону в поїзді. Львов-Запорожье, ну, примерно по одному и тому же отрезку пути. Преступники подходят к этому вопросу продуманно, покупают билеты, садятся, как обычные пассажиры, в поезд. І збирають те, що погано лежить – гаджети, мобільні телефони, коштовності та гроші. Правоохоронці кажуть, вплинути на цю ситуацію доволі складно, бо 3 роки тому залізниця відмовилася від супроводу ними поїздів. Ми обслуговуємо непосередньо вже здесь, на перроне вокзала. Что-то случается, люди к нам приезжают, и мы уже как бы выясняем дальнейшие обстоятельства. Процент раскрываемости не очень высокий. Проблема заключается в том, что кражи происходят непосредственно не у нас на станции, а на территории Одесской железной дороги, в Кировоградской области. Есть и такие напрямки руху, где крадіжки – рідкість, кажуть на залізниці. Серед таких – потяг Кривий Ріг – Москва. В нашем поезде безопасно. Краж личных вещей пассажиров не было и очень давно. Небагато нам зустрілося і пасажирів, постраждалих від крадіжки у дорозі. Приходилося вам стати з кражами в поїздах? Ні, к щастю. Ні. Їхала із Москви, украли курточку кожаною, ну, знайшли, віддали. Правоохоронці кажуть, то рідкість, коли вкрадене повертається до господаря. І додають, незважаючи на профілактичні бесіди, які вони регулярно проводять з пасажирами, часто саме людська недбалість стає причиною крадіжок. Хоча уберегти речі можна. Вложити в рундук під постель. Какие-нибудь малогабаритные вещи под подушку, опять-таки там за пазуху в карман. Ну, в общем, все постоянно должно быть при себе. А ще патрульні радять не тримати документи разом із грошима, адже в такому випадку ризикуєте втратити все. Альона Ільченко, Максим Пономарьов. Цей день.